Доброго дня, Церква Спасіння. Ми знову знаходимося на будівельному майданчику Великого залу. І ми сьогодні хочемо запропонувати вам коротку екскурсію по всьому будівництву, щоб ви зрозуміли, що і як, де будується. І також ми зробимо короткий звіт. Ми знаходимося в загальній левітській кімнаті першого поверху левітського блока. Тут левіти будуть очікувати вихід на сцену. У нас зроблені також тут всі комунікації, а також ми встановили вже всі ОЗК, це огнезащитні клапани, для того, щоб при пожежі через вентиляцію не проходив вогонь, вони автоматично блокуються. Тут у нас маленька кімнатка, склад, де будуть мікрофони, апаратура, якісь музичні інструменти для обслуговування сцени. І тут у нас вихід на сцену за кулісами. І точно так само з пастирського блока у нас є вихід на сцену. А тепер ми йдемо вниз. У нас під сценою є також цокольне приміщення. Там кладка вже завершена. У нас тут є вже два туалети з усіма комунікаціями, розводкою. Тут у нас насосна станція. Фундаменти під два насоси. Один насос буде давати тиск води, і второй насос – це тиск для пожежотушіння. Далі в нас йде для репетицій. Кімната 1, кімната 2, кімната 3. Також, я так розумію, що тут зараз встановлюють далі клапана. Да, доброго дня. А це у нас кімната для хореографії. Тут вже все буде в зеркалах, все буде комфортно, удобно. Ну і подіймаємося ми далі по левіцькому блоку на 2, 3, 4 і 5 поверх. Це 2 поверх левітов, значить велика кімната, у нас йдуть шкафи в 2 яруса, які будуть опускатись одяг, 2 туалета досить широкі, тут буде гладільна доска з утюжком, зеркало, значить, і система кондиціювання, буде працювати вентиляція, і так, такі самі у нас кімнати, це 2, 3, 4 поверх, бо це у нас 10 музикальних груп. Значить, є вокалісти, є хори, симфонічний оркестр, театральне служіння, наші танцювальні колективи, їх теж дуже багато. І це для всіх них в Львівському блоці це будуть гардеробні, де спеціальний одяг їхній для того, щоб виступати на сцені. Рухаємось далі. Ми знаходимося на 4-му поверсі. Це у нас будуть технічні двері в підкришне пространство. У нас товщина криші 3 метри 60 сантиметрів. І в нас під кришою тут дуже багато таких буде тропінок технічних для обслуговування всіх необхідних, скажімо, інженерних мереж. І останній, 5-й поверх. До речі, в нас звідси вже в бокове вікно відкривається просто шикарніший вигляд. Ми знаходимося на 5-му поверсі. Це вихід уже безпосередньо на саму кришу. Значить, на якій буде встановлено дуже багато вентиляційних систем, кондиціювання. Наша криша – це майже 200 тонн конструкції, 38 метрів прольот, без жодної підпорки. Це унікальна конструкція. І коли вона буде зведена, я думаю, це буде найкраща така картинка, яку можна буде побачити не просто в Вишневому, а, мабуть, в усій Україні та Європі. Якщо в нас всі кімнати висотою 4 метри, то це вже трошки менше, бо це технічна кімната, тут дуже багато буде електрощитових і обслуговуються фактично всі комунікації зведено. І з тої сторони пастирський блок все те ж саме, воно зеркальне відображення левітського блока. І далі ми йдемо на балкон. Ось ми вже зайшли в праву частину під балконом. Ви бачите вже змонтовані конструкції. Значить, тут люди сидять аж до цих пір. Посередині під балконом то буде велика дитяча кімната. Ось ця стіна – це буде стіна зі скла. Мами з дітками все будуть бачити, це, що на сцені відбувається. Єдине, що вони будуть чути весь звук через колонки. Таким чином ніхто нікому не буде заважати. Це ми зараз зайшли в фойє балкону. Тут дуже багато вже і матеріалів. І роботи робиться. Також ми заляли декілька днів назад уже перекриття цього першого поверху. Всього бетону ми прийняли 115 тонн. Ось так виглядає балкон, на якому буде розміщено
1500 місць. На сьогоднішній день фактично ми 90% всього металу вже поставили на завод. Це більше 8 мільйонів гривень вартість всього цього металу. Щоб ви зрозуміли, в плані, я розумію, що хтось може думати про корупційну складову. Так от, якщо ви візьмете найнижчу ціну металу того асортименту, яка в нас є по накладним, ви зробите максимальну знижку, яку ви зможете тільки знайти, то від цієї знижки ми змогли зекономити ще майже 900 тисяч гривень, значить, на поставки і закупки цього металу. Також під час виготовлення всіх конструкцій постійно наші представники перебувають на заводі. І зараз я хочу передати слово В'ячеславу Кебі. Добрий день, дорога церква. Зараз ми з вами знаходимося на заводі ЮТЕМ, який, в свою чергу, знаходиться в місті Буча. Там, где изготавливаются наши металлоконструкции. Это у нас швеллер, самый большой, который будет использоваться при монтаже металлоконструкций. Это цех, в котором проверяют на соответствие с допусками все балки, чтобы не было никаких расхождений больших, чтобы все было красиво, аккуратно. Это аппарат, который может нарезать, нагревая до плазмы любой металл. Сейчас на нем лежит пластина 40 миллиметров толщиной, это почти как броня бронетранспортера. Ее можно разрезать только плазмой. Сейчас вы видите наши балки, которые погрунтованы уже, они готовятся к тому, чтобы покраситься. И дальше в следующем цеху высыхает краска специальная, которая защищает от коррозии и от больших температур. Металлоконструкции пронумерованы, вы видите, там бейджики на них, написано, что это за деталь. И в любой момент можно, сканировав ее, увидеть на компьютере, в каком месте она даже находится в 3D-модели. Дякую, Слава. І на завершення хочу побажати і благословити всіх жертвуючих і всім учасуючих в будівництві великого зала. Хочу побажати, щоб Бог благословив всі наші сім'ї і наших дітей житлом. Нехай Бог воздасть кожному, щоб всі були діти, внуки були забезпечені житлом во ім'я Господа Ісуса Христа. Да благословить нас Бог, укріпить наші руки, дасть нам сили. Ми почали будівництво великого зала, і ще ми його повністю завершили. І зустрінемося вже на відкритті великого зала. Во ім'я Ісуса. Амінь.